Останній тиждень перед Великоднем господині готуються до світлого свята. У ці дні особливо гамірно на ринку, адже кожен прагне відзначити свята у достатку. Наступний сюжет зорієнтує вас у великодніх цінах та допоможе розрахувати сімейний бюджет. Дивимося. Підвищення цін на центральному ринку Тернополя не передбачають. Перед Великоднем деякі харчі навіть подешевшали. Десяток курячих інкубаторних яєць обійдеться у 6 гривень. 8,50 віддасте за 10 домашніх яєць. Ціни на м'ясо також залишаються стабільними. Яловичина передня шинка – 45-48 гривень. Задня шинка – 50-55. Полядвиця – 55. Ребра коштують 20-25 гривень за кілограм. Ціни на свинину. Полядвиця – 55 гривень, задня шинка – 40-42, передня шинка – 38-40 гривень, шия – 45, ребра – 25-35, гуляш вартує 28-30 гривень за кілограм. Цьогоріч зросли у ціні весняні овочі. Картопля – 2,50, помідори – 28 гривень, огірки – 22-25, буряк – 5 гривень, морква – 6-7. Цибуля рібчаста – 4 гривні, капуста білокачанна – 5 гривень, це стара капуста і білокачанна рання – 21 гривня. Капуста пекінська – 10 гривень, ну, появилася редиска, вона 15 гривень коштує. Наповнити великодній кошик обійдеться у 85 гривень. Якщо плануєте придбати корзину, додайте до цієї суми ще 60-70 гривень. Паска – одна штука – 12 гривень, ковбаса домашня, кільце – в середньому 520 грам – 31 гривня, яйця домашні – 5 штук – 4,50, хрін пучок – 5 гривень, масло – 100 грам – 5 гривень, сир свіжий – 200 грам – 5,20, сіль – 100 грам – 0,30 копійок, свічечка – 6 гривень, рушничок вибитий – 15 гривень, ну і плівка для прикраси крашанок – це буде гривня. Все разом буде становитися 85 гривень. Паска коштує від 8 до 15 гривень. Якщо ви збираєтеся її не купувати, а пекти вдома, зекономите 5-7 гривень. Наші фахівці порахували, скільки вартує паска за рецептом на 1,5 кілограми борошна. В результаті отримаємо 6 виробів. 1,5 кілограма борошна – 6,75, 150 грам масла – 7,50, яйця домашні – 8 штук – 7,20, цукор – 200 грам – гривня 20, молоко – 1,5 стакана – гривня 20, 100 грам дріжджів – гривня, 100 грам ізюму – 5 гривень, 3 ложки олії – гривня 40. На 6 пасок це буде виходити сума 31 гривня 25 копійок. Одна паска буде виходити у нас 5 гривень 21 копійка. Традиційно кошики прикрашають великодньою атрибутикою. Барвники для яєць можна придбати за ціною від 3 до 10 гривень. За 7 штук наклеєк віддасте гривню. Користуються попитом свічки. Кошик йдуть від 3,50 маленькі, такі дитячі вже до продаю, бачите, отакі курчатка, найдешевші. Є в вигляді такої курочки 6-7 гривень ягнятко, і яєчка йдуть такі по 7 гривень, це польський виробник, наш виробник де 6 гривень, такі з різними півниками, баранчиками, з цыплятками. У період першотравневих та великодніх свят правоохоронці посилено забезпечуватимуть порядок на Тернопільщині. Про це матеріал сектору зв'язків з громадськістю у МВС України в області. Під час забезпечення першотравневих свят, великодних свят і 9 травня, період з 30 квітня по 10 травня, Тернопільський гарнізон міліції переходить на посилений варіант несення служби. Це означає, що в першу чергу будуть посилені наряди міліції в громадських місцях. Ми додаткові наряди міліції даємо в першу чергу в спальні райони, тому що більшість громадян на ці дні будуть виїжджати за межі міста Тернополя, виїжджати по районах, на дачі. Користуючись можливістю, я би хотів застерегти в першу чергу тих людей, які виїжджають за межами, щоб квартири не залишали без нагляду, а на знайомих, близьких, рідних, щоб своєчасно, якщо відбудеться проникнення, своєчасно повідомити міліцію для того, щоб виїхали і жили упереджені
оперативні заходи, щоб своєчасно затримати злочинця, який скоїв дану крадіжку. Крім того, громадяни чи мешканці міста Тернополя, які залишаються на ці свята по квартирах, щоб звертали увагу на чужих людей, які появляються на площадках біля будинку, інформували своєчасно міліцію. У нас будуть працювати наряди міліції як в цивільній формі, так само і патрульні наряди у форменому одязі, які оперативно будуть виїжджати на повідомлення. І будемо розбиратися, що за людина, чому вона повинна в цьому регіоні, особливо її мета перебування. В ці дні ми будемо нести посилення і забезпечити безпеку дорожнього руху і на дорогах відносно водіїв, тому що багато людей будуть виїжджати за місто, будуть святкувати, і щоб не допустити десь скоєння надзвичайної події із транспортом. Не допустити, щоб водій сів за кермо транспорту в нетверезому стані. Нами зроблений розрахунок сил і засобів, відстворені відповідні резерви, в першу чергу, і спецпідрозділу «Беркут», «Грифон», інших служб, які адекватно будуть діяти на будь-яке порушення громадського порядку. І тільки поступлення будь-якої інформації ми реагуємо і будемо вживати заходи. Станція швидкої медичної допомоги Тернополя у травневі свята працюватиме у звичному режимі. Як запевнив директор департаменту охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації Руслан Мостовий, збоїв у роботі медичної допомоги не буде. Швидка медична допомога в ці дні буде працювати в звичному режимі, можливо, з більшою пильністю, так як можуть бути якісь виклики, які пов'язані саме з тим, що люди святкують. Проблем з функціонуванням швидкої медичної допомоги чи екстреної медичної допомоги, вже правильно казати, в нас в області немає. Будь-який виклик, який поступить на 103, він буде вчасно і якісно обслужений. І на завершення радісна новина. Працівники ДАІ допомогли врятувати життя хворій дівчинці. Дитину потрібно було терміново довести до лікарні. Правоохоронці супроводжували автомобіль, який віз дівчинку. І завдяки цьому їй вдалося вчасно надати медичну допомогу. Про це сюжет сектору зв'язків з громадськістю УМВС України в області. Ціну року знає учень, який залишився на наступний рік. Ціну місяця – матір, яка народила передчасно. Ціну години – закоханий, який чекає свою кохану. А ціну хвилини знають батьки шестимісячної дівчинки із села Лучки Тернопільського району, життя якої ледь не обірвалося. Коли в дитини раптово почалися проблеми із диханням, її батьки кинулися шукати допомоги в односельців. Адже власної машини у сім'ї не було, а маля потрібно було негайно доставити до лікарні. Дорога дуже була загружена, дуже багато пробок, дуже багато машин. Фактично, якби я сам їхав без працівників міліції, я не знаю, коли б я добрався до місця того, що мені потрібно, до лікарні. Ми, не відволікаючись, зразу ж прийняли рішення допомогти їм. Сіли службовий автомобіль, включили проблискові маячки і, застосовуючи сирену, провели їх до обласної дитячої лікарні для того, щоб дитині надати допомогу. В лікарні пацієнтку вже чекала бригада лікарів. Дитині була негайно надана необхідна медична допомога. Дівчинка в важкому стані завдяки працівникам міліції ДАІ. Дівчинка доставлена вчасно, переведена на штучну вентиляцію легень. На даний момент стан залишається важкий, але з дещо позитивною динамікою стабільний. Дещо оговтавшись від шокової ситуації, водій зателефонував до чергової частини управління ДАІ та висловив щиру вдячність від себе та членів родини хворої дитини працівникам, які супроводжували його автомобіль до лікувального закладу. Працівники міліції багато в чому допомогли. В машині тато, мама, бабуся. Всі кричать, дитина фактично не дихає, очі закриває і не знати, що би було, якби я сам добирався до цього. Дуже дякуємо працівникам міліції, що допомогли нам в тому. На цьому у мене все. Бажаю вам гарно відпочити у першотравневі і великодні свята, смачної вам Пасхи. І будемо сподіватися, що погода сприятиме святковому настрою. Залишайтеся разом з каналом ТТБ, щоб знати найцікавіше. До зустрічі!